я не могу мовити так же. Єдин найтрудніший, єдин... Вони всі різні. І то є інтересована життя, спинання гостя, що всі спинання, всі виправи, вони дають інший сенс, інші опції життя. І як я схонорував здобичі щита броу-піка по стіні полудньової, то було перше дочучення в стилі альпійському в Хімалаях на 8 тисяч метрів. А потім Манаслу, там була задуже шняга, так, певна, і небезпечно от лавін. Ніхче робить хімалаїзм і альбо спинання гурські ризикові задюжі зараз. Для мене вистачить. Я всі амбіції мої реалізував, всі мої мажені, окей, не всі, очевидно, але найважніші мажені мої реалізував в гурах. Я не розумію, що я можу ще такого на тому стопні зробити такого потребного, интересованного для меня.